Друзі, вітаю на третьому поєдинку ігрового дня Львівської бізнес-ліги 2023 року. Гард в атаці, може бути небезпечно, потрібно вирішувати цей епізод. Удар! Також долав Global Автологістик з рахунком 5-4. Зараз момент авангарда повз ворота. Погана передача у фланг, можна розгортати атаку на протилежний фланг. Удар, ні. Удар. Ще один кутов. І знову атакує авангард, удар. Дуже близько, але от це гра Феста. А зараз яка помилка призводить до того, що виходить вперед авангард. Присунули ФС без порушення правил. Момент. Можна добивати. Є гол. Зрівнює рахунок у нашому матчі Дзюнька. Зараз перехоплення в центрі поля. Атака авангарда. Можна виходити вперед, але не змінює. М'яч же у авангарда. Кузьма відбиває його на кутовий. А зараз небезпечна нагода. Зараз Мельничак віддає передачу на партнера. Удар, Кузьма чудово діє. Перехоплення і є гол. Відзначається Володимир Ульмер другим голом для своєї команди. Блакитно-білих, вони в атаці. І зараз момент, потрібно було забивати третій м'яч. А, і зараз контратака від авангарда, можна забивати, м'яч у стійку влучає, і Кузьма. Для чорно-червоних зараз стійка, і вже Арду Каспрук дав можливість своїм партнерам. Було. Але не мав наміру, звісно, порушити правила, зараз 16 номер, а тут гол. Третій м'яч забиває авангард. Зараз авангард має ще можливість забивати. І удар, стійко влучає м'яч, продовжується атака. І нарешті влітає м'яч у ворота. Удар на місці Качмар. Простріл і зараз власні ворота. Вихід 2-1 від авангарду. Потрібно забивати. Немає голу і Кузьма забирає. Непогана комбінація, як тягне зараз. В атаку йде ФС, непогана передача, але потрібно було вже пробивати і зараз. Удар, Качмар тягне. Зараз непоганий момент і знову Качмар тягне. Потрібно віддавати передачу, удар повз ворота. Зараз в атаці авангард, їх нагода забити, удар вище воріт. А зараз не погане введення, насправді від Дзюньки у поле, просто подарував м'яч супернику і... Зараз перехоплення від авангарду і тут порушення правил. Червона картка. Зараз для 19-го номера Качмара м'яч. І на цьому звучить фінальний свисток у нашому матчі, який зафіксовує перемогу авангарда з рахунком 5-2.